Ярик, снимай. В пошуках тракторного рынку. И себе такого. Піде? Замість мотоблока. Непогано, звичайно. Да, можна було б катати замість мотоблока. 2000. Фрезою. Да, з фрезою 2000 такий. 2000 з фрезою. Ага. Непоганий тракторець. Да. Да. Ну, подивимося. Якщо щось десь підзаробимо, то можна буде взяти. Якраз для цього їх поля би хватило, да? Хватило, но... Так, шукаємо тракторні ринки. Це, звичайно, не ринок, але хто, може, знає, десь знаходиться тракторний ринок, пишіть в коментарях. З'їздимо, знімемо для вас. Дякую. Так, о, такий під реставрацію, кажете, 5 тисяч доларів десь буде коштувати, да? Це резина нова. Новесенька. Ось взагалі зробили, дивіться, резина бомба, резина новенька, хороша резина, покрасили так, ззаді покрасили, в салончику зараз глянемо, в салоні так зробили, так, тюнінг. ТЛЗ, от такий от тракторець. Ну, і бачимо, старти ставлять, щось знову ставлять, щось ремонтують. Рібні все обновили. Прикольні такі. Це, звичайно, на любітеля, як сказати, то можна якогось китайця взяти, можна собі якогось японця взяти, а можна хтось хоче таким, такого взяти собі і далі робити. Може, в когось запчастини є, може, в когось ще щось, може, взагалі любітелі є якісь таких стареньких тракторців. Але він працює собі і ще буде працювати дуже-дуже довго. Такий прикольно зробили, такий міні-тюнінг. Привезли такого тракторця, мабуть, так само під реставрацію, да, мабуть, так 100% генератор не лежить, роблять. Такий звір. Картопля копалка. Є одна, друга, дивіться, вибір, який хочеш. Кабіни, все, взагалі кабіни можна придбати собі. Таку, бачите, на Т-25 є все, що хочеш. Ось, що тут є у нас? Приїхав, подивився, вибрав собі. Ціни, так, оце ціна у нас 300 доларів. Отака копачка, написано на ньому. Така фреза, ця фреза йде вроді би до того меншого тракторця синенького. Да, до цього тракторця йде така фреза. Такі от 500 баксів коштує такий плуг. Трьохкорпусний, Т-25, мабуть. Тут у нас такий є, двохкорпусні. Тут такий є, теж 300 доларів. До них же ж, мабуть, йдуть. Такий старенький є. Не написано, скільки коштує. І такий більший. Це вже, мабуть, йде на більший трактор. 400 доларів написано. Бачимо, що є багато щось такого цікавого. Тут такий культиватор є. Блін, ціни немає на ньому, звичайно. Нема ціни. Без ціни. Ну, звичайно, можна звернутися за номером телефону, який буде вказаний в описі під відео. Таке є, що пошукати. Такі копалки такі даже є. Погано, що ціни немає. От така є, що ми копали на тракторі. У нас 200 доларів написано. 200 доларів, отака от прикольна. Ми копали на неї, на відео у нас є в Ютубі. І можна собі купати картоплю. Викидає кльово. Така є сажалка також, бачите. Сажалка почти нова. Почти нова сажалка. Ну, коротше, є що вибрати. Такий-то прицепчик є. Зараз глянемо, такий невеличкий. Відкривається з різних боків. Такий в доброму стані. Такий от прицеп продається. Ну, і бачу, багато є різних. От такі, бачимо, без кабіни. Або він ремонтується, або вже продається. Ціни не написано. Акумулятор стоїть новенький. Ціни не написано. Мабуть, ще не продається, або ремонтується. Ну,
покрашені. Резина тут взагалі нова. Взагалі нова резина. Ну, поки ціни не написано. Задня нова. От такі побільші тракторці є. Дивіться. Телефонуємо, в описі буде. Кому потрібно, щось цікаво, попитати можна. В них є свій YouTube-канал. Також переходимо, дивимося. Ну, от такі от тракторці можна побрати тут на ринку. Це John Deere. John Deere такий старенький, да? Прикольний. Колись на таких катався, у нас там були John Deere. От такі от погрузчики навіть є, можна купити, кому потрібно. Тюкачки є. Ось такі тюкачки є хлопців. От такі от культиватори можна. Є бушні закаю. Прицепи так само, так? Да? Дивіться, який вибір прицепів є, який хочете. Ціни, звичайно, можна. А, все, наприклад, прицеп і написано на ньому. $1000. Прицеп різні є. Бачимо. Такі з доброю резиною. Тут не пишеться ціна. Ну той біля нього не покрашений за 1000. Що він там навіть піднімається? Так. Піднімається. Ну, звичайно, багато чого є. Більше всяких прибамбасів, чим на ринку маячка. Дивіться. Все, що хочеш. Тракторці. ЮМЗ, МТЗ. Прицепи. Такий 1300. 1300. Ось такий звір продається. Ось такі от є тракторці. Ціни можна узнати на YouTube-каналі. Переходимо по ссылці в описі. Є на них ціни. Ось такі от бочку даже можна придбати. Ну, вибір великий. Ось такі от є зварені штуки. Кабін, бачите, багато є. Хлопці підбирають, купують, реставрують. Старі знімають кабіни, ставлять нові. Ось такі є. Блін, погано, що ціни написано. Не написано. Ну, такий видно саморобний трохи. А може і ні. Це з кабіною з оригінальною. З польською. А це вже під оригінал зроблена. Така більш сучасна. Нові резинки, все. Закривається. Пилюка не йде. Ну, зроблено класно. Тут, а тут вже по-другому, бачите. Є ще з такими кабінами. Резина вся добра. Акумулятор, да? Це всі у вас стартери заводяться? Так, всі заводяться. Всі заводяться стартери, тракторці. Покрашені, відмиті, відреставрировані. А тут така кабіна. Щось похоже. Так само люк відкривається все, так? Да? Тут люк не відкривається. Не відкривається. Заднє вікно. Ага, заднє вікно відкривається. І ось така ручка зроблена. І закрився плотно. Так. Ага, ще відкривається зверху кабіна. Люк такий, так? Да? О, дивися. І кондиціонера не треба. Так. Такий от Т-25, дивіться. Прикольний. І польська кабіна, так, кажеш? Дивіться, як гарно відкривається, зробили. Ззаді відкривається задній цей, так? Да? Він з середини відкривається, так? Да? А ну-ка, зараз спробуємо. Такий як. О! Так, плотно тут заходить. Он закрився. Тримає добре. Така гарна кабіна до Т-25. О! І відкривається, бачите, ззаді. Прикольний такий тракторець. Т-25. Такий відреставрований. В доброму стані. А двигун ми теж також робили? Чи як? Тут ні, так. І отакий от ЗІЛ ще продається. Є на продажу. 8 тисяч за нього, вроді би, як хочуть. Тож такий відреставрований. Покрашений, підварений. Резина добра.
Ось такий от салончик. Подвинька, да? Працює все добре. Так, на повному бойовому ходу. От так, от цієї сторони краще буде видно. О, такий от самосвал.